Працевлаштування ще під час навчання в університеті – без сумніву вдалий старт професійної діяльності. У студентів Національного університету Одеська юридична академія є така можливість. Адже щорічно на базі факультету адвокатури проводяться ярмарки вакансій, де студенти мають змогу отримати свою першу роботу. Сегодня у нас в рамках факультета, в стенах факультета адвокатуры Национального университета Одесская юридическая академия по инициативе президента университета Сергея Васильевича Кивалова проводится ярмарка вакансий. Это ежегодная ярмарка вакансий, где наши студенты могут попробовать свои силы на собеседовании, которое будут проводить ведущие адвокатские объединения города и нашей страны. Спробувати свої сили може кожен бажаючий студент, незалежно від курсу. Проте керівництво факультету адвокатури рекомендує брати участь у цьому заході ще з першого курсу. Адже саме ярмарка вакансій вчить студента, як правильно та коректно поводити себе під час співбесіди. Ми рекомендуємо всім студентам йти на ярмарку вакансій, починаючи з першого курсу. Я поясню, чому. Тому що, коли студент готовится к собеседованию, он составляет резюме, он продумывает вопросы, которые ему могут задать, ответы на эти вопросы. Пріоритетним напрямком діяльності Одеської юракадемії є надання місця роботи кожному, хто випускається зі стін академії. Робота факультету адвокатури з працевлаштування не обмежується тільки цим заходом. Протягом навчального року на факультет звертаються представники юридичних та адвокатських фірм, що пропонують протистажування та практику з шансом майбутнього офіційного працевлаштування. Представники юрфірм впевнені, головне – це бажання студента до нових знань. А з усіми деталями професії доведеться вчитися на практиці. Я думаю, в первую очередь, внутренними моральными качествами и какими-то человеческими, которые связывают с возможностью занятия адвокатской деятельности. То есть это первично. Вторично – это уже наличие какого-то опыта, практического, либо опыта в стажировке, который проходил студент ранее. Сегодня мы ищем целеустремленного студента, который будет не бояться получать знания, который будет применять свои знания из академии уже на практике. Студенти юракадемії відзначають, що перспектива працевлаштування в провідній юрфірмі міста надихає їх краще вчитися та вдосконалюватися. Адже вже у недалекому майбутньому вони зможуть застосовувати отримані в університеті знання на практиці та стати хорошими фахівцями. Крім того, молодь розповідає, що чула від знайомих та друзів про гарний початок кар'єрного шляху з ярмарки вакансій. Да, были люди, которые получали работу и не раз. Ни один знакомый у меня здесь получил работу. И об этом всем я был уже, так сказать, осведомлен заранее. Поэтому все слухи оправдали, так сказать, надежды. Перш за все, я хочу сказати, що реально факультет адвокатури надає таку можливість влаштуватися на роботу, і це круто, тому що не кожен факультет таку перевагу має. Хочу сказати, що перш за все від цього співбесіди від цієї ми отримали досвід. Досвід, перш за все, складання резюме, проходження співбесід, відповідати на запитання теж не дуже легко, і тому ми всьому вчимося. Щорічно зростає кількість представників юридичних фірм, які беруть участь у ярмарці вакансій Національного університету Одеська юридична академія. Свою першу роботу за фахом тут отримали сотні студентів, які вже повертаються у стіни вишу діючими спеціалістами. Во-первых, хочу сказать, что я очень рада сегодня быть здесь, потому что я студентка факультета адвокатуры. И когда-то 4-5 лет назад я сама приходила на ярмарку вакансий. Два раза я была на ярмарке вакансий. И также на своем начале своего карьерного пути я таким образом пыталась найти свое место. Поэтому сегодня, уже будучи адвокатом, очень приятно быть здесь и общаться со студентами. Я уверена, что те навыки, которые дает факультет, они достаточно сильные. Я два раза участвовал в ярмарке вакансий. Первый раз в качестве студента. И, собственно, я и попал на работу благодаря ярмарке вакансий. Это было два года назад. Вот. Теперь же я уже работаю в юрфирме, на которой прошел собеседование на ярмарке вакансий. На факультеті адвокатури заохочують студентів поєднувати навчання та роботу. Тому у випадку, якщо студент вдало проходить співбесіду, його переводять на індивідуальний графік занять.
У нас есть институт такой, называется индивидуальных графиков, да, когда студент получает индивидуальный график обучения, и у него получается совместить теоретическое обучение и практическое обучение. Поэтому те, кто у нас работает по специальности, они, конечно же, имеют возможность совмещать беспрепятственно эти две формы. Крім того, для абітурієнтів факультету проводять школу юного адвоката, де школярі мають змогу зрозуміти, чи справді вони хочуть пов'язати своє життя з цією професією. Програма розрахована на тиждень, протягом якого молодь може відчути себе справжніми адвокатами та пізнати ораторське мистецтво, етику та етикет, а також познайомитися поближче з факультетом адвокатури.